Після 10 років на посаді ректора Одеського національного університету імені Мечникова Ігор Коваль покидає свою посаду. Таке рішення обумовлено тим, що по закону перебувати на посаді ректора можна лише 2 терміни. Другий строк Ігоря Коваля завершився 27 листопада цього року. Тому вже з 28-го почався конкурс на посаду нового ректора. Перший тур виборів пройде 25 грудня цього року. Кандидатів вже затвердили, їх відібрали 7. 2 місяці тому назад был издан приказ в соответствии с законом о проведении выборов ректора университета. Этот закон предполагает объявление конкурса на замещение вакантной должности. Конкурс 2 месяца. Мы приняли соответствующее положение, ряд положений о проведении выборов, о составе оргкомитета, о избирательных комиссиях. Все это было обсуждено в коллективе и выставлено на нашому сайті. Із здивуванням у виші дізналися, що депутат міськради Світлана Осауленко, яка не має жодного відношення до ОНУ імені Мечникова, виявила бажання брати участь у конкурсі, а також претендує на посаду виконувача обов'язків ректора до оголошення результатів. За словами Ігоря Коваля, колектив університету вважає таке призначення неприпустимим, адже у виші існує багаторічна традиція. Кандидат не може бути виконувачем обов'язків під час виборчого періоду, щоб не виникла загроза використання адмінресурсу. Про це Ігор Коваль повідомив керівництво Міносвіти. Я, как на сегодняшний день исполняющий обязанности, я поставил в известность нашей позиции исполняющего обязанности министра Сергея Николаевича Шкарлета, сказал, что мы считаем это неправильным, что это вызовет абсолютно не такую волну негатива. У нас была определенная дискуссия с исполняющим обязанности министра, но, насколько мы понимаем, он, так сказать, внял нашим аргументам, и было принято решение о том, что такого назначения не состоится, не будет. Крім того, в ЗМІ в контексті виборів ректора ОНУ імені Мечникова активно поширюється інформація про Світлану Осауленко як про доктора юридичних наук, що захищалися в Одеській юридичній академії. Насправді це не відповідає дійсності. Осауленко, за нашими даними, захищалася в Ужгороді. За якість її роботи в Одеській юракадемії відповідальності не несуть.